а не руйнація. Мирі, дружбі треба жити по законам Божим і по поняттям. Всі розборці припини, бити і вбивати свій народ заборони. Це образ Купідона. Виконання даного попередження 15.00 17 лютого 2014 року людям приносить керівник оборони Майдану Андрій Соловій. Стріляє. Я сьогодні сині так дарував діти багато кому, мене просили. Завтра багато кому весілля, і того, кому весілля, це на все життя це точно. Я сьогодні піаніно, так як мене не купили. Ви вийшли до кого не тільки за межі закону, мене не купили, а за межі моралі. Привітав всіх, і я бачу кожного із них на лицях. Ця банда має... Я извиняюсь, сегодня очень хороший, красивый день, день влюбленный. Я все здесь, которые женщины находят, я все. Сегодня все прекрасные девчата, их было на самом деле набагато больше, но все одно. Хочу попросить, чтобы вы их привітали и подякували за то, что они сегодня привітали наших хлопцев самообороны с святом закоханих. Ми так само ходили до хлопців, які тут стоять на кордоні внутрішніх військ. На жаль, вони не сприйняли нашу ініціативу. Я думаю, що в душі вони так само святкують, але їхнє начальство, так скажемо, їм забороняє або хоче заборонити святкувати. Дорогі друзі, кожен з вас знає, що якщо ти відчуваєш підтримку, любов, турботу, то які б проблеми не були, чи це побутові, чи це державні якісь перипетії, все сприймається набагато легше, позитивніше і хочеться боротись і йти до кінця. Тому сьогодні, в цей день закоханих, в день Святого Валентина, дорогі чоловіки, хлопці, бажаю вам любові, миру, тепла і прийміть від нас малесенький подаруночок. Сьогодні всі чоловіки, які отримали Валентинку, мають можливість перемогти і виграти маленький подаруночок від нас. Це романтична вечеря. І так? Наш переможець – це номер... Номер 40. Вітаємо номер 40. Ми розуміємо, що ці хлопці, можливо, десь на кухні, або в самообороні, або на барикадах. Ми обов'язково передамо, що переможець – це номер 40. І саме ця людина сьогодні, чи, можливо, завтра, отримає романтичну вечерю на День закоханих.